в Токіо. З них це 6 висловарників: Людмила Лузан, Людмила Кокровновська, Павло Тухов, Янчук Дмитро, Діана Танько та Марія Кичасова-Скор. Одна дзюдоїстка Ліза Каланіна, Олександр Хижняк на минулому тижні в Парижі здобув ліцензію. А також двоє борців греко-римської боротьби – це Жан Баленюк та Ленор Темєра. Крім цього, 8 спортсменів з інвалідністю з Полтавської області також отримали ліцензії на Паралімпійські ігри. Це настольний теніс Іван Май, легка атлетика Яровий Олександр, 6 гандболістів, Жиганин Радіон, Лінник Василь, Топорков Олександр, Стельчик Антон, Гапоненко Віталій, Циганенко Євген. А також на цьому тижні, на наступному, будуть проходити міжнародні змагання і сплавання з інших видів спорту, на яких ми також розраховуємо, що наші спортсмени здобудуть ліцензії на Олімпійські ігри в Токіо.